Нові механізми та підходи, аби реалізувати програму зайнятості населення, застосували у департаменті соцзахисту облдержадміністрації, каже директор Оксана Гобут. Затверджена нова програма територіальної зайнятості населення Волинської області на період до 2020 року. Активно включалися і представники як центрального органу, який на сьогоднішній день забезпечує зайнятість населення, служби зайнятості населення, так і структурних підрозділів обласної державної адміністрації, зокрема, це і управління інвестицій, а також і управління агропромислового розвитку. Також був долучений і фонд інвалідів, який мав можливість додатково забезпечити оплату навчання осіб з інвалідністю. Варто зауважити, додає Оксана Гобот, що одну з ключових функцій у подоланні безробіття в області виконує обласний центр зайнятості. А й справді, лише впродовж останніх 9 місяців, зі слів директора установи Романа Романюка, за даними Міжнародної організації праці, рівень безробіття в області значно скоротився. В минулому році нам вдалося працевлаштувати 27,5 тисяч осіб, 27 464 особи, якщо конкретно говорити. І сьогодні на обліку в центрі зайнятості перебуває 7 834 безробітних. А все тому, що пошукачам роботи у центрі зайнятості є що запропонувати, а це 3 тисячі різноманітних вакансій. Важливу функцію у працевлаштуванні відіграє і професійне навчання, яке обласний центр зайнятості надає усім бажаючим. Залучено було майже 4 тисячі безробітних, які проходили професійне навчання, і що дуже нас радує, це рівень працевлаштування після закінчення професійного навчання складає 99,7%. Ми ще створювали тимчасові робочі місця, це форма роботи, громадські роботи або роботи тимчасового характеру. У 2018 році залучено до участі у таких роботах майже 7,5 тисяч осіб. Нова програма зайнятості населення, каже Роман Романюк, ще більше розширить можливості для пошукачів роботи. Адже у центрі зайнятості чи не щодня вигадують цікавинки та абсолютно нові підходи до цієї проблеми, аби слово «безробіття» на Волині звучало все рідше. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.